В першу чергу нам потрібні оці додаткові хаймарси, які виділили. Вони ж будуть постачатись на протязі фактично 2 років. Нас це не влаштовує. Ми хочемо взяти хаймарси, які є вже в Сполучених Штатах, які є були використані, але ми хочемо їх забрати. А нові нехай поступають в українську американську армію. Для цього ми хочемо зробити так званий своп, тобто обмін. Це така не проста бюрократична процедура, але ми його вже задрафтили і хочемо, щоб її все ж таки прийняли і фактично ми її взяли. До того ж нам потрібні ці великі дрони Grey Eagle і MQ Reaper. Ми зустрічалися з командуванням повітряних сил, ми обговорювали з виробниками. Ми вважаємо, що як тільки політичне рішення буде, на протязі 2-3 тижнів ці дрони можуть бути вже в Україні.